Je tu ďalšia série Ukrajinský zjetý. Som v kapitole Koniček. To je história. Це історія. Що ви любите робити? Що раді робите? Ваш коничек. Ваше хобі. Моїм коничком є спорт. Моє хобі – спорт. Історія є моїм коничком. Історія – моє хобі. Мой вебовий дизайн. Мій веб-дизайн. Маєш рад спорт? Маєте раді спорт? Ви любите спорт. Моїм коничком є вебовий дизайн. Моє хобі – веб-дизайн. Є то ваш коничек? Це ваше хобі. Вебовий дизайн є мій коничек. Веб-дизайн – моє хобі. Мам рад кіно. Я люблю кіно. Кіно? Кіно. Історія? Історія. А література? І література. Тобто не є ваш коничек. Це не ваше хобі. Маєте раді кіно? Ви любите кіно. Ні, література не є мій коничок. Ні, література не моє хобі. Що раді робите? Що ви любите робити? Що не рад робим? Що я не люблю робити? Перфектно.